Вітаю вас, мої любі творчі друзі! За вашим проханням я показую вам цей короткий жакетик, який виконаний у техніці валяння Nuno Felting. Дивіться, насолоджуйтесь. Якщо захочете повторити, можете пройти на мої майстер-класи, де ви знайдете детальний опис цього невеличкого жакетика, починаючи від шаблона і закінчуючи готовим виробом. Мої любі друзі, будь ласка, не забувайте про зворотній зв'язок. Я на нього чекаю. До зустрічі!